Він скалічила його, та не зламала. Раз вижив, значить, треба жити. Нескорений та незалежний. Доброго ранку, 6.45. До вашої уваги перші факти вівторка, 14 серпня, у студії Юлія Санек. Україна отримає від США 250 мільйонів доларів на безпеку. Президент Дональд Трамп підписав американський оборонний бюджет на наступний рік, де передбачена ця сума. 50 мільйонів із виділених грошей на летальну зброю. Церемонія підписання була небуденною, пройшла на військовій базі Форт Драм, де Трампу влаштували демонстрацію військ та техніки. Загалом на оборону американці цього разу відводять 716 мільярдів. Це майже на 100 мільйонів більше, ніж торік. Документ передбачає заходи протидії впливу Росії. Зокрема, озброєння американського війська новими типами ядерних зарядів малої потужності, підтримку американської військової присутності в Східній Європі та допомогу союзникам США у зменшенні залежності від Росії. Ситуація на Донбасі залишається напруженою. Обстріли і провокації з боку бойовиків не припиняються. Один український військовий поранений. У штабі об'єднаних сил повідомили, що напередодні лише з 7 ранку до 18 окупанти 14 разів відкривали вогонь по позиціях наших захисників. Найбільше обстрілів з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї було поблизу Кримського, Новолуганського, Новотроїцького, Богданівки, Гнутового та Лебединського. А захисників Новотошківського ворог обстріляв із артилерійських систем. Опорні пункти об'єднаних сил поблизу Троїцького та Новозванівки російські окупанти обстрілювали з мінометів. Найгарячіше було поблизу населеного пункту Луганське, де окрім гранатометів, великокаліберних кулеметів, ворог вів вогонь з міномету калібру 120 мм. Ворожий вогонь з гранатометів та великокаліберних кулеметів об'єднаним силам вдалося подавити черговими вогневими засобами. Для подавлення ворожих мінометів застосовувалися сили і засоби контрбатарейної боротьби. Антикорупційний суд запрацює до кінця весни. Конкурс на посади суддів завершиться в першій половині лютого 2019 року. Адже, згідно з планами комісії, процедура відбору суддів займає 7 місяців. Таким чином, антикорупційний суд мають сформувати у березні, вважає голова Вищої кваліфікаційної комісії суддів Сергій Коз'яков. Тим часом скаржиться посадовець, в Україні нестача суддів. За останні 3,5 роки їхня кількість зменшилася на третину – із 9 до майже 6 тисяч. Більш як тисяча звільнилася за власним бажанням після запровадження первинного кваліфікаційного оцінювання та електронного декларування. Роман Насіров ще 2 місяці носитиме електронний браслет. Шевченківський районний суд Києва продовжив запобіжний захід екс-голові Державної фіскальної служби України. До 11 жовтня йому заборонено виїжджати за межі Київської області без дозволу суду, а також спілкуватися з свідками, які проходять у кримінальному провадженні. Наступне судове засідання призначене на 15 серпня. Україна у п'ятірці найбільших покупців уживаних авто з Німеччини. Випереджають нас Італія, Австрія та Хорватія. Найчастіше у німців купують вживані дизелі. Загалом за останній рік країна експортувала 240 тисяч машин з пробігом. І це найвищий показник 2006 року. Через обмеження на викиди деякі німецькі міста оголосили про намір заборонити використання старих дизелів. Це спричинило обвал цін. Вигідною пропозицією відразу скористувалися іноземні покупці. Цілий переполох щинила у Парижі новація міської влади. На вулицях встановили доволі епатажні пісуари. Новинка називається «Уренуар». Це не закриті від навколишніх тумби з отвором. Усередині вони заповнені соломою, яка перетворюється на компост, придатний для підживлення землі у парках і садах. Відсутність інтимності та встановлення уренуарів поблизу історичних пам'яток обурила парижан. Вони вимагають прибрати новий вид громадських туалетів і вже готують петицію. Сьогодні Україну накриє аномальна спека. Стовпчики термометрів покажуть плюс 35. Такою температура буде майже по усій країні. Та найспекотніше традиційно на півдні. Зокрема, припікатиме на Одещині, Миколаївщині та Херсонщині. У день повітря тут прогріється до плюс 34. Щоправда, на Львівщині синоптики обіцяють дощ з блискавкою. У столиці опадів не передбачається. У день 30-32 з позначкою плюс.